У центрі NGC-1333 пил такий щільний, що зірки, які народжуються там, важко побачити. І навпаки, ті ж самі пилові хмари, які закривають зірки, також відбивають їхнє світло в оптичному діапазоні. Через те NGC-1333 випускає в основному блакитне світіння, що дало підставу називати її відбивною туманністю. Біля верхнього краю картинки видні протяжні блакитні пилові хмари, що відбивають світло яскравих масивних зірок. У туманності NGC-1333 перебувають сотні зірок, що тільки що сформувалися, вік яких менше мільйона років. Відбивна туманність NGC-1333 розташована на відстані біля тисячі світливих років у сузір'ї Персея.